Бюджет участі простіше. Громада і чиновники міськвиконкому Дніпра обговорили, що саме заважає реалізовувати проекти такими, якими їх бачать автори. Можновладці вбачають проблему в документі, що регламентує створення програм. На їхню думку, положення недосконале, тож, аби зменшити різницю між очікуваннями та реальністю, треба вносити до нього правки. На обговорення із авторами проєктів бюджету участі чиновники винесли деякі пропозиції. У їхніх планах вислухати всі зауваження, які є зараз, та винести нове положення на голосування на найближчу сесію міської ради. Є проекти, де закупається унікальне обладнання. Таких поставщиків у нас всього два там, на всю Україну. Але, використовує механізми Прозор і всякі законодавчі такі речі, ці люди не хочуть виходити на торги, тому що є ряд законодавчих таких уловок, з якими їм дуже некомфортно працювати. І в контексті цього і автору складно, і департаменту складно, і, собственно, подрядчикам вони би хотіли, але є речі, з якими вони не готові смиритися. І от в цьому створюється самая вот интересная коммуникация. И люди находят пути, как это все решить, кто-то кому-то уступает.